Сьогоднішній день ми з вами запросили на зустріч зустрітися за круглим столом представників органів місцевого самоврядування селища міського типу Побузьке та села Капітанка. На порядку денному нашого круглого столу, він буде відбуватися в режимі діалогу, в режимі круглого столу. Основною метою є почути думку кожного, почути пропозиції, зауваження, заперечення кожного з приводу питання щодо добровільного об'єднання територіальних громад. На сьогоднішній день, вже починаючи з 2015 року, це питання жваво обговорюється і на теренах нашої держави, і в області, і в районі, і особливо на території наших населених пунктів, так як ми є зацікавлені про те, щоб створити свою Побузьку об'єднану територіальну громаду і дати можливість в межах тих повноважень, які на сьогоднішній день нам дає держава і всі законодавчі акти, в межах всіх цих документів розвивати наше селище, розвивати заради майбутнього нашу територію, нашу громаду і навколишні села. Питань дуже багато заперечень, дуже багато доповнень з кожним разом, з кожною зустрічю. Є незрозумілості, є якісь питання, один каже те, другий каже те. От на сьогоднішній день, скажімо, було прийнято рішення зібрати саме депутатів, так як депутати є представниками громадськості, вони є обранцями народу, адже вас вибирали і нас вибирали всіх люди, які делегували нам повноваження для того, щоб ми в подальшому створювали комфортні умови для їхнього життєзабезпечення. Спілкуючись із головами сільських, селищних рад, дуже часто звучить фраза: от депутати проти, депутати то, депутати се. От саме з метою цього створення є саме зустріч депутатів з депутатами, для того, щоб конкретно визначити подальші механізми нашої співпраці. Тому що те, що за вас кажуть, можливо, це правда, можливо, це неправда, це може сказати тільки кожен депутат, кожен представник сам за себе. А то, що там, допустимо, казали там за Іванова, Петрова чи Сідорова, хтось другий інший казав, ну якби це все тільки балачки. Тому ми зібрались тут. Ви знаєте, що з 2015 року ми були одні з першими в Голованівському районі, хто прийняв рішення про створення Побузької об'єднаної територіальної громади з центром СМТ Побузька, до складу якої ми запрошували 9 населених пунктів. Це і Капітанка, це і Липовенька, і Молдовка, і Лушнівата, і Пушково, і Свірнєво, і Розділ. Але в силу тих чи інших причин це питання вже третій рік, ну якби не можемо здвинути із мертвої точки, скажімо так. Ми спілкувалися, ми з вами зустрічалися і були у вас на зборах жителів, і були в інших населених пунктах. Але на сьогоднішній день питання не вирішується. Коли на початку 2015 року тільки розпочиналася ця кампанія, тоді було і вашим представникам населеного пункту, і іншим представникам було дуже легко валіювати чи валірувати цими питаннями. Так, що не вивчена законодавча база, от ще не допрацьовано, от нема механізму, нема того, нема цього. То на сьогоднішній день у нас вже більше тисячі об'єднаних територіальних громад створено на території України. І вони працюють, і вони розвиваються. І ми давали таку можливість і в 2015 році, і в 2016, і в 2017, і в 2018 році, от буквально недавно, в березні місяці, там, і в травні, по-моєму, я відвідував семінари, я відвідував лекції, я їздив по обміну досвідом і на навчання. Є створені центри розвитку місцевого самоврядування при кожній обласній державній адміністрації, які фінансуються незалежними інвесторами, вони фінансуються Європейським Союзом, так як реформа децентралізації – це є вимога, ну не вимога, скажімо так, а рекомендація Європейського Союзу, і вони готові вкладати в кошти на те, щоб розвивалися громади. І дійсно, ми всі бачили, ми запрошували ваших представників, але на превеликий жаль, один раз поїздка в Маловиську і один раз поїздка в трьохдневний тур по об'єднаним громадам Кіровоградської області. Ну, ваших представників, саме з Капітанки, був один. Ми запрошували, ми замовляли спеціальний автобус,
де було 10 свободних чи визначених місць саме для представників вашої громади, але в силу тих чи інших причин, що поїхала одна людина, і дійсно, спілкуючись з нею, я не знаю, яке її враження залишилося, але при діалозі людина задоволена, тим паче, що це була не просто поїздка, це була повчальна поїздка з реальними фактами, реально люди їздили в громаду, спілкувалися з людьми, і поїздка була не в центрі об'єднаних територіальних громад, а саме акцент робився на ті села і ті населені пункти, які приєдналися до центру, і люди, мали можливість бачити так, як розвиваються громади, які приєднані, а не слухати те, що нам зараз розказують, закриють школу, закриють садик, заб'ють гвоздями лікарню. Є наведено конкретні цифри, конкретні факти, які дають саме по нашим двом населеним пунктам, які дають нам цифри в результаті децентралізації. Я до копійки не пам'ятаю, зараз я не знаю, то я не взяв ту печатку, але бюджет виростає, якщо бюджет Побузького із 2 мільйонів 700 чи 2,5 мільйонів виростає до 19 мільйонів, а бюджет Капітанки із 200 виростає до 6,997, майже 7 мільйонів. Тобто тільки ці вражаючі цифри, що в 3 і більше разів зростають бюджети, це вже говорить про те, що наші населені пункти мають право на існування і мають право на подальший розвиток, і вони є цілком самодостатні населені пункти. Також було дуже багато інформації, що от ніхто нічого не робить, от ми сидимо, ми нічого не говоримо. Оце перед вами тут є три папки документів. 3 березня 2015 року президентом Порошенком було підписано закон про децентралізацію. Перший закон. В квітні місяці було видано розпорядження Кабінету міністрів про методику формування спроможних громад. І в червні, 31 червня, була сесія Побузької селищної ради, де було прийнято рішення про створення Побузької територіальної громади, об'єднаної. Це була перша в районі сесія. Ми перші відкликнулись на це, ми перші робили. До вашої сільської ради, я не знаю, ви давали вам на розгляд сесії, не давали на розгляд сесії, ми відіслали 4 запити з періодичністю півроку. Ми майже кожних півроку надсилали запити. Про те, що ми надсилали рішення, про те, що просимо розглянути можливість щодо створення об'єднаної територіальної громади. На сьогоднішній день останнє звернення було надіслано, по-моєму, в травні місяці 2018 року. Відповіді ми не отримали, офіційної відповіді від керівництва вашого населеного пункту. Це вже являє перед собою порушення закону про звернення громадян. То, що порушено закон про децентралізацію, само собою, це є порушенням закону про звернення громадян. Саме тому наші ініціативні жителі нашого населеного пункту, я знаю жителі вашого населеного пункту, яким не байдужа подальша доля нашої громади, саме продовжують піднімати це питання, ми продовжуємо спілкуватися, і все ж таки часу у нас залишилось не так багато, адже в 2020 році всі з нас чекають вибори до органів місцевого самоврядування, а саме обласних, районних і місцевих рад. І зважаючи на перебіг подій на сьогоднішній день, зі станом децентралізації, ми всі прекрасно розуміємо, про це говорять і в Кабінеті міністрів України, в Міністерстві соціальної політики, в Міністерстві регіонального розвитку, які безпосередньо курує це питання, що в 2020 році Україна піде на вибори вже по новому адміністративно-територіальному устрою. Тобто, якщо кількість об'єднаних територіальних громад перевалить за 50%, потім в законі про добровільне об'єднання територіальних громад слово «добровільне» зникне. І не так давно, як вчора, я читав статтю, де заступник міністра регіонального розвитку Негода, по-моєму, він виставляв, і там чітко було написано, що слово «добровільне» з закону зникає. І там є чітко розписано про те, що ті перспективні плани, які затверджені на сьогоднішній день в обласних радах, якщо не буде внесено зміни в перспективні плани, якщо громади не будуть давати свої згоди і виявляти бажання на об'єднання, вони просто, вибачте за таке грубе слово, вони просто тупо підуть на вибори.
І це вже розподіляти буде Кабінет міністрів, Міністерство регіонального розвитку по фінансовій спроможності громад. Так що в нас з вами третього не дано. Або один район, одна громада, або ми створюємо свою громаду. І часу з кожним разом, з кожним днем все менше і менше стає. Адже 2019 рік – це рік виборів. Це президентські вибори, це парламентські вибори. І от на останній конференції органів місцевого самоврядування, де я був присутнім як делегат, там було сказано, що у вас є можливість до грудня місяця 2018 року подати свої документи на ЦВК. Нам на руку даже грає на сьогоднішній день, нам даже грає на руку те, що ЦВК зараз відмінило вибори в жовтні місяці. От те, що вони відтермінували, це багатьом громадам плохо, для нас це теж є хорошо, це дає нам шанс ще пройти. Тому що в 2019 році під президентські і під парламентські вибори цей процес може бути сильно заполітизований і потім уже за офіційний результат ніхто не ручається. Все, що говорилося на останній сходці вашої громади, те, що говориться зараз в населенні, що закриють школи, закриють то, заберуть наші гроші, все. Всі, хто читав закон, всі знають, що після попередньої згоди на добровільне об'єднання створюється спільна робоча група, яка визначає подальшу стратегію розвитку об'єднаної громади. Тобто, в рівних долях створюється група в рівній кількості представників. Тобто 10 з вашого населеного пункту, 10 з нашого, 10 з Липовеньок, 10 з Учнівати, і хто дасть на це добро. І в цій методиці, в цій стратегії, вона називається або перспективний план розвитку громади, або стратегія, або договір про наміри. Тобто нема різниці, як вона називається. Там прописуються повністю всі нюанси, все, що бажає громада. Тобто я образно так буду говорити, громада бажає новий водопровод, освітлення, там, капітальний ремонт садочка і то-то-то-то-то. Це все прописується, воно виставляється, в які терміни це буде виконувати. Зрозуміло, що от за один рік і за півроку це вже воно не буде зроблено. Воно просто визначає методику, прописується розподіл бюджету, так же само. Ми говорили, я тоді говорив, що тих 7 мільйонів бюджету, які приходять на вашу територіальну громаду, вони всі залишаються на розвиток вашої громади. Спільне утримання дитячих садочків, шкіл і органів охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я, це йде спільне використання відповідно до пропорцій. Всі інші кошти на розвиток громади залишаються на території вашої громади. І це так роблять всі громади, які об'єднуються. Це так показує досвід нормальних, адекватних громад, які вже створилися, які на сьогоднішній день працюють. Я був більше, ніж в 15 об'єднаних територіальних громадах різних. І з міста до село з містом, і селище, і села між собою об'єднані. Там скрізь діє такий принцип. Перша вимога – це розподіл бюджету адекватний. Друга вимога – це працевлаштування всіх працівників апарату сільських рад, які приєднуються. Ну і перспективний. Цей план, цей договір, він підписується всіма делегатами, він скріплюється печатками голів сільських селищних рад, підписами і печатками, і має нормальну законну юридичну силу. Тому що були такі фрази, ми були у Соколовки, чи де, там теж виступали, от в них, що от ви зібралися, ви порішали, підписали, я прийшов другий голова, порвав цю бумажку і рішає зовсім по-другому. Ні, так не може бути, і це брехня. Так не може бути. Якщо воно підписано, є цей план, він затверджений рішеннями сесії всіх рівнів, тобто всіх населених пунктів, і він є основним документом, основною договором для подальшого розвитку громади. У мене коротенько все, я готовий відповісти на всі питання.